Дико, привет, друзья. Ты бомби дашь, привет. Ну, через недельку ты поймешь, что происходит. Хорошо, хорошо. Сегодня и завтра тоже. Приблизно я зрозуміла, що ви хочете. Всі запитання я відповім тоді, коли буду готова. А зараз поки вам хочу сказати дякую за підтримку. А вас там не було? Ні. Жаль. О, побачите тоді, значить. А скажіть сюди. Ваші плани не будуть. Можна не сказати? Она едет все, и она устала, и поэтому... Да, мы сейчас, смотрите, мы сейчас поднимемся к консультанту. Значит, журналисты, чтобы вы не обращались, у вас будет час задать мне все ваши запитания, какие вы хотите. Пить не нужно. Мама, это будет, как хочет. А зараз просто дайте мне... Дозвольте, будь ласка. Пропустіть, будь ласка. Мам, пішли вже. Можна? Будь ласка, зрозумійте, я два роки сиділа в одиночці, я трохи відпочала від тактильних відчуттів, досить потім. Секундочку. Шеврон. Дякую. Побачимо, хоч скоро я до вас зайду. Я хочу дати мені чотки.